Доброго дня, це Яна із ZrobiSama.com.ua і ви дивитесь рубрику Clean and Simple Die Cutting. Сьогодні я використаю свій новий улюблений ніж у формі черепашки від Spellbinders для того, щоб виготовити листівку. Як бачите, у мене є аркуш картону, він розграфлений та розрізаний до потрібних розмірів, а також вирізаний із офісного паперу коло, яке я використаю в якості маски. Зараз я закріплюю це коло на своєму аркуші, використовуючи тимчасовий скотч від DevCraft. І виштампую фон з допомогою штампів від My Mind's Eye. Я використовую чорнило від Clear Snap, це dye чорнило. Колір, якщо я не помиляюся, Red Devil. Отже, як бачите, я використовую один той самий штамп і просто розвертаю його в різні сторони для того, щоб отримати цікавий та незвичний фон. Мій фон готовий, зараз я знімаю ось цю маску і, як бачите, я отримала ось такий незаштампований центральний елемент. Зараз я підбираю ножі, власне кажучи, висічки, і використаю ось цей ніж черепашку із нової лінійки Media Mixage від Spellbinders для того, щоб вирізати черепаху із синього картону від Basil Basics. Я закріпляю цей ніж на своєму картоні, використовуючи шматочок паперового скотчу і вирізаю елемент на машинці Artisan Explorer. Отже, я зробила, вирізала елемент і зараз накрию його ковриком для тиснення та спеціальною пластиною і зроблю тиснення на своєму елементі. Отже, моя черепашка готова. Зараз ви побачите, як вона виглядає. Ось цей, до речі, середній елемент я згодом використаю на зовсім іншій роботі. Він мені подав цікаву ідею для нової листівочки. Згодом покажу вам для її у блозі. І моя черепашка готова. Зараз я приміряю, яким чином вона буде виглядати на листівочці. І приміряючи, я подумала, що було б непогано прорізати ось цей центральний елемент наскрізь, крізь картон і зробити таке собі віконечко у листівці. Для цього я використовую звичайний простий олівець, для того, щоб обвести лінії віконечка і знати точно, де потрібно розташувати ніж на картоні. Отже, я намічую лінії і, знову ж таки, закріплюю ніж, використовуючи шматочок паперового скотчу. І зараз проріжу віконечко у ось цій частині картону, використовуючи машинку Artisan Explorer. Аналогічне віконечко зараз я виріжу також у основі листівки, але оскільки вона більша і у машинку Artisan Explorer не влазить, я для цього скористаюся своєю машинкою Grand Calibur і таким чином проріжу віконечко у основі листівки. Ось моя основа готова. Я злегка щищаю її від бруду і приміряю до неї свою заготовочку. Як бачите, все вирізалось чудово та ідеально. І зараз я почну розташовувати свої елементи на листівці. Я приклеїла черепашку, доповнила її маленьким гудзиком та додала трішки шву на швейній машинці. Всередині листівки я виштампувала напис, використовуючи чорнило для гарячого ембозінгу, та посипала його білою дрібною пудрою від Stampendos. Зараз я її запечу та отримую чудове доповнення для свого привітання на листівочці. Листівка у мене, як бачите, така собі про відпустку, своєрідне побажання вдалої відпустки. І щоб папір, щоб картон від гарячого, від фену, від тепла фену не покрутило, я намагаюся нагрівати усю його поверхню, а не лише те місце, на якому виштамповане зображення. Таким чином, мені здається, картон менше гнеться і менше крутиться. Ну що ж, моя листівочка готова і виглядає вона ось таким чином. Сподіваюся, вона вам сподобалася. Дякую за перегляд!